кожен із учасників понад усе мріє залишити слід у пам'яті наших тренерів. Сподівається справити на них незабутнє враження і ця яскрава дівчина. Доброго дня. Мене звуть Тамара Козловська. Я сьогодні так гарно вдягнута. Це мій образ. Така собі блондіночка. Хоча я брюнетка. Ось. Я от живчик. Енергійне, мене завжди кругом хватає. Я завжди посміхаюсь знайомим, незнайомим мені людям. Ребята, ну давайте ще достаємо. От чоловік праздник. Ну, це російською мовою. Дівчата, бачите, роза в моєму місті, Кам'янці-Подільському, такі, напевно, вже відсотків 70 всіх людей мене вже знають як артистку. Хотілося б, щоб більше людей дізналося, що я ось така є. Я така є не тільки в місті Кам'янці-Подільському. Я така є в Україні. І ось я тут. Ого, яка балерина виходить. Не балерини, а Барбі. Я давно не получал такого истинного веселья, правда. А, как мы зажигали, невероятно. Мы хотели бы узнать, откуда такое чудо к нам приехало. Меня зовут Тамара Козловська. Я из чудового міста Кам'янець-Подільський. А до Козловського маєте якесь відношення? Віталій не наш? Не наш. Ну, може, якийсь брат-сват-кум? Ні, це наша лічна Козловська Тамара, без Віталіків. Красавиця, красавиця. А що за пісні? Я просто... Ольга Полякова, «Шльопки». «Шльопки». Запишіть мені потім, я буду себе... На будильник ставити. А що на будильник? В репертуар сразу. Ні, спасибо. Я думав, що слава повернеться, поэтому не повернуся. Насправді, мені було тяжко в цій пісні слухати голос, тому що мене збивало абсолютно ці дурацькі слова. Я чув там відкрите вібрато, там воно було. Вібрато – це так от. От це вібрато. Особливо на слові «шльоп» воно було так дуже... От в театральному сенсі це було круто, а в музичному сенсі, ну, мені здається, що ви неправильно вибрали пісню для розкриття свого голосу. От і все. Дякую. Дорогая Тамара, мене більше всього привлекло, з якою самоіронією ви виконали цю пісню. Тому що будь-яка би вийшла «За це можна все віддати! І до того я
я в это верю. Я не буду драться, рвать себе душу. Но вот то, что вас я увидела, характерную актрису, которая еще может замечательно петь, и дай бог вам в жизни найти свое амплуа. Я вам этого желаю. Очень-очень большое спасибо. Классная, красавица. Победа уже то, что вы пришли и показали себя. Конечно же, проект «Голос страны», он прежде всего ищет голоса. А эта песня не про голос. Это песня про хорошее настроение, день рождения. Поэтому спасибо за этот праздник. Вам також дуже велике дякую. Чи можна я вам потисну ручку? Аккуратно, не переломайте ноги. Да, спасибо вам большое. Но ноги у вас, конечно, знаете, говорят, от ушей. Это для вас. Приятно. Ну, конечно. Конечно. Спасибо. Удачи. Так все вы заулыбались, так шлёп, весело. Шлёп, шлёп, шлёп. И там то ли слова забыла, то ли дала народу спеть, где там не знаю. Конечно. Дала. Бывает так. Ну, как у нас шлёп с вибрато заспевает. Да, да. Шлёп, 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 шлёп. Боже. По-перше, я ніяк не... Я хочу це плаття роздивитися зблизька. Це плаття принцеси. Ви мені нагадуєте Барбі або Сінді, яку день народження подарувала дитині, і вона така раз вийшла з коробочки. Всі аплодували стоячи, ми тут так натанцювалися. Дякуємо за прекрасний настрій. Я також отримала дуже велике задоволення. Щасливимося. Наступної неділі нам буде чим вас дивувати. Вас этого точно не делал. Меня ж, знаешь, меня в кресло вдавило. По нотам и по энергетике вы меня абсолютно зажгли. Вы просто покорили меня. Відверті зізнання. Я вас обожаю. Спасибо. Очень люблю. Обещаю, что вы дружитесь. У него девушка уже есть, поэтому ему нужен мальчик. Мы хотим тебя. Участник, який шокує без нот. То і як змусить наставників картати себе до віку. Ідіот, ідіот, ідіот. Я собі не прощу цього ніколи. Це «Голос країни. Перезавантаження». Наберіться терпіння. Чекати лишилося тиждень. Розвернись обратно.